запустил. А, стрим чи шо? Понял, блядь, хотел подрочить, ну ладно. Слава, и того, что на крысу, блядь, не можно обнамотить. Я не думал, что у нас онлайн будет. Ну, як, сейчас 13, но я думаю, что доберемся. Шкипер має зайти. Ну, там сразу кидає на ті клід, в які Hello таке ж, як і в нас. Ну, ми ж не граємо на 1300 Hello. Яке в нас ще осталось, понімаєш, що? Ну, ні, ти щас охуєєш, навірно. Я охуєю, бо я не знаю ті пів, які щас будуть іграти з нами, от вже. Так що, ну, ти хоч рофло, блядь, щас ти будеш рофло. Що-що? Ну, шкіпер буде, казав Гром, вроді теж відписався. Ти і я, це вже що? 4. Да, щас я підійду сюди. Ну, тільки влетів в хату, блядь. В жопу раз. Вечно більше, ніж дві людини в ТС, я тут ще не бачив, блядь, а тут вже дві, блядь. Почти клан, блядь. Ну так я ж того, я й загорівся цим івентом не із-за того, там, танк чи якась хуйня, а із-за того, що це, ну, який-не-який шанс, типу, попитатися реанімірувати свій клан. Ну, не собирати чуваків щас якихось. Все, я дешёл. Минут 5 буду.
Do you like what you see? Алло. Я опять забыл микрофон выставаться в настройках ДБС. Ну да ладно. Тогда тебе, блядь, клинчер на супер коней, блядь. Я не, сука, ебаный. Ну не, да. Классно клинчуешь. Не рью тим. Тип спорт. Что там это си пишуть? Нихуя себе онлайн, блядь. Так, Женя, а те все твои побожания, что ты в чате написал, я прочитаю, я просто их врахую и ебаю. Мать, а ты звідки там вистрів все на 45, блядь? Проверяй, Жень, щас опана прийде. Fuck you! On my shoulder! Я ебу, боже, блядь.
боже, Гарри Мэмсон, что ты такое, блядь? Цели мене на сотці, блядь. Все, якось буде певно. Блять, а то вообще, где с карта, где мне прокидывает, блять, за пиздец. А по нам химик уже прокидывает, блять. Что за игра такая? Вы, блять, что там? Две рты, блять, не ладно. Чувак, я на банане химок стою на соцсети, по мне две рты хуярит. Это рофл? Неплохо. Я не знаю, что это. Пиздец просто. Stick your finger in my ass. Классная игра, блядь, по скилл стал. Ой, блядь, надо бальмана сусала, сука. Так шо, а ты не мог там просто шо? Да, сразу бой, блядь. Я написал тебе стих, чтобы позаходили, ты шо сам? Да я ж написал. Потом подавляш, он побезпечив, але хуй пойми як, де. Ладно, їм права повидаю, потім розберемося, де. Чи не, чекай. Ні, ж зразу за порядком все було. Так, зайчики скільки раз? 2, 3, 4, 5, 6, 7, нас двоє, 9, це ж ми всі в ТС зайшли. Не смішно, якщо ми просто, блядь, получимо 2 штрафа, нахуй, як воно все кончиться. Скріплік буде. Without further interruption, let's celebrate and suck some dick. Треба, щоб зійшли всі по чаті, блядь. Щоб без цього не було, щоб проблеми бути. Що-що? Тож нам треба люди, блядь. Щоб всі, хто в нас в чаті є, позаходили. Але постіка не буде, а дані без компенту. Так, надо подумати над утесом. Бля, я вообще. Чуєш, яка ще ситуація? Ти крайні. Ти коли вообще на ВК грав? З тими топ-кланами своїми. Та блять, минулого івенту я грав. Утес ви не грали, я просто не знаю, яка зараз тенденція з артою грають, не з артою, блять. Справді я рез посмотрю, як пограю, блять. Так, ну, чи анальчики, чи скиллики? Ну, хотя уже китайские скиллики тоже почали аналогить. Ну да, скики, гадаем, мы тут сыграли в нормальных планах, но...
загрузы якщо аналізи, то аналізи теж з артові, і в артові не перестріляєш, не перестоїш. От я якраз на тьорсі зараз граю, там нижній респ, просто застріляєш за демоками танки і все. Короче, я думаю, грати як не всегда грали, якщо ти помниш, по драку на це. Так, сука. 24, тільки що, блядь, останню точку на продовж. Геніальний танк, геніальна гра про сухові танки. Та ти що, у тебя поставив? Ну да. Ну я сидів, думав, що, ну руїн біг можна. Блять, можемо попастись на аналку, блять. Щоб вибити аналку на руїнбірку, блять, це треба. Ну, вероятність аналки там більш висока, ніж, блять, ніж на утьосі все-таки. І плюс попастись на аналку, це, ну, це треба хороший сильний артовод, щоб вибивати її. Прям топовий. Ну, у нас нема такого. Ну, візитка або зеркал. Там, на джерайте, не знаю. А, він же в цьому сидить. Де, в Італії? Да, в Італії. Ну, блядь, я думаю, якщо його написати, з ним на запись, то можна, блядь... Як він вкладе, що? То, що він понял, що не означає, я теж був понял, що. А ти Кавахі, кстати, писав? Писав, він так мені не відповів. Ну, у нас 13, короче, похож. Скриплик за ним, да. Кислайка. А, ну, хочу мочу озвучка, це, конечно, бас из 10. Ну, подивлюсь, что ты... Бля, что, мне кажется, мы наберемся на первый бой, да? Зараз такий геніальний мук зробили. Мене нормально щось? Женя, дивись, що я зараз зроблю з фазою. Чу? Мене нормально щось зараз? Нормально. Женя, як слышно мене? Нормально я там поступив з фазою чи не? Бля, скинь ссылку на стрим. Сейчас... Сейчас бабули нам тут акшен подсказать. Кинув тиспік. Далі ще би не скидав два снаряди додав зараз. А, ну да, точність в нашій грі присутствує. Да. We'll be right back.
Привет. А скажи, во сколько будет бой? Ну, и на открытии 10 минут и на минуту, 45-46, я думаю. Ну, начало в 20. Через минуту-две выскочить? Да, да. Ну, если в картошке ничего не поломается, то да. Ты там дружишь, да, щенки? Угу. Огромные зубы. Наші чіпи будуть в тебе, в мене, в Грома, шкіпера, блядь, ще може пару чоловік, блядь. Хочу просто не дамо посидіти в руку поводі. Та щас побачимо, якщо може буде збиратися там. Якщо не буде, то не знаю, чи є смисл з того ЄБР. Ну, якщо у нас не буде сетапу, то... Набороти треба просто брати железо і їх тепезнитись, все. Ну, стояти я не бачу смисла, ми не стоїмо. Так, ладно, пішли десь. Хто там буяни? Так, всім здрасте, заходьте. Привет. Якщо ми, звісно, наберемось. Так, Абій вже вийшов, да? Так, да, 12 хвилин до початку. А, ну не співає.
User left your channel. Нихуя себе, мы даже все в тренинге и в сетапе, ёбаный блядь. Да ладно! О, покойники позаходили два. Громкі. Да, да. User was moved to your channel. Привет. Привет. Кажу, два покойника. Ви прямо одновременно зайшли. А, і гром зразу вмер. Зайшов і вмер. А це 780-го який у Вене? Мінус 7. В смысле забрав права? Не забрав я в тебе права з Кріпкекс? Забрав. В смысле, тебе офіцер штабу. Які права? Хуяльно сюди не можу зайти. Мукатай. А, це видно закрита комната. Походу, да. А що, не можеш? Ні. А, це закрита комната. Що я понял. Хидодик командир у нас. Плюс. User was moved to your channel. І це походу за все, я вспомнив, його робили, блядь. Да-да-да. Блядь, гром ще без ТС, єбаний в рот. Чекай, тоді, наверное, нам лучше надо тут перебрати в інший канал. User left your channel. User was moved out of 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 your channel. You were moved. User was moved to your channel. User was moved to your channel. User was moved to your channel. Хороший канал. Да, це длинна історія. Пиздец, еле пришел. Не разлякуй вас. Так. И шо получается? Да, давайте собираемся. Тринадцать в онлайне как раз. О, еще в одного. 13. А, це десь переходить. Так, коротше. Ну, якщо ми не зберемо сетап, нам нема смисла в ЛТ грати. Шкіпля. Вас, ти будеш на цьому? Цілку? Так, я хочу потестити. А в нього ВН як, нормальні? Мінус 7. Такий, як поляка. Мінус. А динаміка? Він носиться нормально, так? Да? Їздить, ну, трошки гірше, ніж 8-7. А, ну, не хуже, ніж yep. Чим. Да, десь плюс-мінус, якщо. Так, так, чіфи, ставте цю, блядь, закалку, обов'язково. Обов'язково закалку, досил і, не знаю, слідчим слотом або турбіну, або стабілізатор, дивіться саме. Я на стабілізаторі питаю. Так, кардан, в тебе чіфа нема? Кардан. Алло. Ні, немає в нього. Тільки він, мабуть, курити йшов.
Так, блюд, кроме вазика, чиф. Не, чифки внимание. Так, хорошо. Что-то подалишь. Супер конь є? Не, продав. У мене зараз наявність екран. Угу. Єпись, вазик і СТБ. Экран, єпись, вазик і СТБ. Давай. Да, бери СТБ. Да кто там в укрытой коне робит, там смс-ки по когда приходит? Все нормально. Тебе ще не вигнали звідти? Ні, за собою ще не вигнали. Ні-ні, СТБ-ху став. Не кран, а СТБ-ху. Если нас меньше 12 будет, нас же не пустят, да? Да. Два штрафа, я сходился. Так, кардан, в тебе чувствительность табаре. Я спросить хотел, слышно, нет? Вот, сейчас слышно, но сейчас чуть-чуть чувствительность забыл. Да ты. Ты долго кнопку не держи. Парни, кто включил шуму? Я крать, я сказал, и отпускай, блядь. Кардан, кроме... Ладно, только поставь турбину на него, если нет. Так, Марк, суперконь. Сейчас. А кроме суперконя, что ж это бы я? Что у меня будет маня? Что? Выкинуло. Давай, заходь. Марк, кроме суперконя, 780-й є? 780-й є. Давай. Це який ти бою, господи, йому помілуй. Що, бля? Ніхуя себе, вони сортировку зробили. Ублюдський інтерфейс став, зато він сортировочку. А, кстати, да. User joined your channel. Ну, тепер удобно, блядь, дивишся, скільки ТТСики, стеблі, стопі. Що-що? Ну, типа, можемо сортувати за типом техніки і буде показувати, скільки тяжі, всі там. Після, щоб не треба все вручну считати, блядь. Интересно, мы, блядь, поедем в очи, хуй. Ребят, перекиньте Ирбиса. А, перекиньте себе в дурного. Парализованного. Шо ловите? Та шо, мы сейчас попадать первую техничку ловим, блядь. Затем другу. Если первое, это предупреждение, да? Кто там великий? Заходишь? Да, заходишь. Давай 50 секунд. У нас, конечно, 12. Кейс юзер зашел. Ебанутый. Игра нам подкрутила. А, у меня что-то забанено? Че нахуй? А что, я тут тоже можно писать? Да, тут я то самое стоп пытал. Я думал, так, 30 секунд. Заходишь? Ульф. Не, ну можешь сейчас. Выкинул, он не может зайти, клиент не отвечает. Пизда, блядь, картошка, блядь. Ну, пошло на настину, мабуть. Любий танк постав, який, да, який би був, нормально там встигне приближатися. Ну, тебе не пустить, по-моєму, все, блядь. Просто готов, просто готов, нажимає і все. Вотарик, і все. Блядь. Танк. Ебать! Ну це в лучших традиціях! В лучших традиціях його те! Боже, сохрани, блядь! Не, ну якщо ми зараз виграємо, то я не знаю, що... Кстати, ви на стримі, якщо що, да. Да, так. Забудь. Короче, ладно. Дивіться, що ми... варіантів у нас немного, у нас мінус 3 танка, СТБ, Скріплікс. Помниш, як ви грали в добрі времена через верх? Друга СТВшка, граєш як скріптекс. Поняв? Ви файтом граєте. Всі остальні тяжі тупо фул стеком їдемо центр. Чіпи ми граємо.
центр, всі тут в центр, всі поломники там. СТБ. Чіфи трошки лівіше ставайте, а совки справа виходять, вам не буде питати. Да, дивись, 279 і 780 ви граєте правіше, не так на рельєф, більш в цій лінії. Чіфи сильніше через колони грають, ну, зараз побачимося, що в них за роз'їзд. У тебе там, коротше, дві полки, я на верхню, ти, типа, з нижньої граєш. Я під гору, так? Да? Я так зрозумію. Ось сюди, я дивлюся, куди стрельну. Отам ти стоїш. Отам от ти граєш. Це зрозуміло. Їдем. Гром, що ти тупиш, алло? Тут ж тайні, де важно не проїбати. Він скріншот робить, походу. Скріншот робить. В движенні цих от кидем? В движенні. Це якісь мулові. Звісно, 3КС кидать. Ну да, вони ще жорстко розігрують. Ну похуй, вправо їдем, вправо. Движенця долбаєм, хорошо. Їдем чіфа, прям в чіфа вкатуємо, максимально стеком іграємо. Пару чіфів через верх, СТБшки розігруйте. От ці два чіфа, що ви осталися, акуратно грайте верх, акуратно верх. З чіфами воюємо. Воюємо, накатуємо на них, накатуємо, їд, ззаді всі, 29. СТБшки їбуть їх, просто підкатуємо справа. Видавлюємо, по чуть-чуть видавлюємо, нормально граємо, все хорошо, ми з позиціях для них СТБшки. Надо чіфів катити, давимо на чіфів сильніше, давимо на чіфів. Фокус карти 900, не стріляйте по разним, на стебашки работайте там. Я хрен на 500 забираем, давим чіфів, чіфів, давлім, подавлім чіфів, подавлім чіфів. Хорошо, следуй. 400 подавлім, 400, давим чіфів. Не вдикатуй, не вдикатуй, Ростик, там башка роздає. Я понял. Нас СТБ стогнали, если что. Вони дощі горку зайняли. Там не горка, нас поняли, тільки дали. Вище на стер. Ззаді ТВП, блядь. Ну і тут з другої сторони. Ну да, там. Хер. Ну тут мінус 3 танка. Рішає. Тут мінус 3 танка залишало. Сакшен! Скільки вони писали під танків? До речі, я зрозумів все про цей танк. Перший шот мінус баки, я починив. Другий шот мінус баки. Третій шот мінус дві баки. А, у нас сьогодні дід не доїхав, він не чув. Ну, блядь, ладно. Дід не чув, блядь. Ні, він чув, але не міг обоняти. Не, як там, блядь, чує баба, гукає, кутеря, блядь. Ні, ну хорошо, що дід зайшов, це прям. Ну чи так? Чи так, чи слідущий ще бой, блядь. Ні, ну це розмини. Так, ну зараз у нас по ідеї 13 має бути, хтось там, кого вони пустили. Ні, ну, я вважаю, це було розмини. Якби дід доїхав, в принципі, ну ми нормально їх розчесали в центр. Ми, поки ці СТ-шки не вийшли нам в борт, ми їх, блядь, брили. Ну, коли, звісно, вони вийшли. Коротше, це довга історія, чого він це включає, це. Ви можете себе позвати. Да. Ще одна круча. Неро потім буде плакати, стрім дивитись і, блядь, жалітись, що його не було. Я знаю, ну я скажу, ну в смісті, зараз вже там цю рушничка дістав. Блядь, у нас онлайн, типа, скільки? Нормально, по ідеї. 14. 10 минут, нікого графіку поставити ще ниже. Ще ниже? Ну я ж знову там із компа. Бо ж вони за СТБ тут робить CS брали? Та ні, СТБ там рішає, блять, це сильний танк в цій позиції. Просто у нас не було, ну не добор. Мінус 3 танка і це хороший суперник, Михайло не нижче. КС-ок зігнали, СТБ-шок зігнали і то, 2К дав один.
Так, в кого там тески не було, скачуйте. Так, що там вже, очки вже дали, блядь? Вже можна вибирати? 5 очок, я понял. Так, слышно? Нет? Да, ты постоянно что-то на фоне, но... Ну, что-то в это что-то, но что-то на фоне какая-то хрень. Так, а сейчас лучше? Нет? А что, попробуй забери чувствительность. Сейчас, подожди. Наоборот, хуже. Хуже, хуже, в ту сторону! Здорово-то с братками! Сейчас лучше, нет? Не. А вы поздоровались с братками? Выключай. Короче, ладно. Сейчас. Ну, тебе потом, ты когда говоришь о, а потом на кисть. Завтра купишь микрофон. Не, не завтра, в пятницу. Не надо! Не надо! Нет, все, Сань, не добавляйся. Санька, сейчас добавляйся. Ты тоже как взорвусь, выключай. Ты все брал звук ему, дай бог здоровья. Это я походу углублю все. Тишина наступила. Я хуею, бля. Ну контент буде точно. Дай на скільки. Так, а хто у нас там? Всі зайшли? Хто у нас тоді був? Не дуже розуміється. А хто там? Ні, Ульф був вилетів, да, по-моєму? Так, так, так. Ти вже тут, так, хорошо. Блін, сука, мідлені дуже став, конечно. Дід не зайшов. Дід не зайшов. Це дід не поняв. Його кинули чисто ззаді. Ще двоїх немає. Що? Двоїх немає. 14 онлайн. Так, ну давай число. Ти кого? Це ми з тобою. Оцей... Ні. Що? Ні, стоп. А Київ? А Київ один із них? Алікиев. Алікиев. Хотів написати Алиекспрес, а получився Алкиев. Новобранець. Зараз я йому напишу. А ну... У нас, почекайте, у нас в ТС 11, у нас когось немає. Сука, все. А, і Ренейбд Юзер теж. Let's beat. Олег Киев и... Renamed user. Renamed user. А его нема, да? Press аккаунт. Да, это пресс аккаунт Джова, блядь. У мене нема мікрофона. Та йоп, твою маму. Така селянка жорстка. Нема мікрофона. Не мікрофон, буде стежка у нас буде ДПМ. А, так він цей. Чекай, Террі він з нами, блядь.
я. Так, він тут. Террі з нами. Так, а хто зайшов? Раз. Неро, ніхуя себе, пацієнт, блядь. Де він? Сам в тебе, дебіл, дебіл. Просто тебе. Що ви їбать, слабі нахуй, ти дивився стрім? Йобані каліки, нахуй. Ні, ну чо, почекай, ми на пацієнтр їм вломили, поки їхні стежки не приїхали, блядь, і не вломили. Ні, на самом ділі, якщо вас було, типа, вдосталі? Так, да, ну, ми чефів їхніх розчесали, вони, типа, на бутилку пригнули, крепко. А що це за долбойоби, якісь ноунейми, нахуй? Це... ці, новобранці. Не поняв, сланці? Неро, де уваження? Так, все, де хорош. Де уваження? Ну і сука, не собираємося, блядь. О, я змотивував ренейм юзера, дайте тимспік. О, він зайшов. Біг на костелях. Рож, все двоїх, блядь. Вася, ніхуя ти походу, мотиватор. Це походу реально джов, блядь. Дайте квитки в Одесу, будь ласка. Засланий козачок. Ні, ну нас, блядь, скажу, блядь, 14 онлайні, 13 зайшло, блядь. Кстати, чекайте там на стрімі цікава переписка з нейм-юзером. Це реально жопку. Дай ссылку на стрім. То мама Джова. Мама. Добираємо ще два хімарса. Дайте ссылку. Ага, спасибо. Треба потом, наверное, зібрати роту і добрати людей в план. Хороша ідея. Там люди в плані є, просто щось не зайшлося. У нас, кстати, є непоганий спонсор Міша. Він спонсорує плюшки по КД. Так, спонсірував. Що клан почти кончився, бля. Там на ЗП, ну, типу, на ЗП можна, якщо там нормально будеш грати, будеш 3К держати на топах, то можуть ЗП подавати. Ну, Міша дасть. Юзер зайшов. Будеш, Даз, будеш дублювати цьому челіку, щоб без ТСки. Хорошо, виграв я. Щас. У мене просто руки трусяться, нервничаю. Всім привіт. Привіт. Здорово. Привіт. Так, а ну-ка, що надо по ТСки провірити? У нас немає цих, блядь, засланих русських козачків. А ну всі сказали паляниця. По границях. По границях. Ну, так візитка ж хуярить. А ти бачиш, що в вайбері немає? Ярость, блядь, долбою. Він не хоче, блядь, інтеграти. Ярость просто не хоче бути обузою, як себе заїбав. Ну, да, і вічно пиздить. Будь нас 13, це що, означає через два бої нас буде 15, бля? Якраз, да, на останній бой сьогоднішній ми наберемся. Ні, ну щас цю провінцію забираємо, ізі, блядь, і все. Через скільки у вас бої? Ну, ось щас починається, через 20 секунд. Так, хто в нас без, ще раз без ТСки, без связи? Це... Террі. Він на чому? На СТБшки, там скіплік за ним буде дивитися. Буде нажимати йому назад, вперед. Це шутер з елементами аркади, блядь. Сука. Шутер просто з елементами. Глухо. Не можу. Короче, їдемо в драку.
всі в центр так само. Чіфами ми граємо чуть лівіше, так як ми швидше. От тут, прямо на рівнині, де були їхні чіфи. 7-8-0 там саме, коні, так як самі медленні, повзати, потім через колону починають. Ну, під'їжджаєте там по ситуації, орієнтуєтесь, де більше треба, і цей. СТБ-хи через верхи граєте в трьох. Ну, там теж по ситуації, хтось може на низ спуститись. Що? У нас там ТС-ки потері, хтось отвалився. Неро, наверное. Це Неро, походу, спустився. Просто все спустив. А 2-7-9 дідівся. Що? Полився. На суперпиня пересів. Хороша заміна. Ні, кстати, дай, дивіться, да. Дивіться трошки на снайпітіки, дивіться в аркаді, коло хп нема. Прикривайте. Движення є, брав, движення, не зупиняємось. Він не буде підніматися, він просто чекнув, він потім буде підніматися. Вон. От за блок. Откидайте, откидайте. А це мув, коротше, з КС-ками гору грати, понятно. Останьте останнього тяжа оставте отут на кімпі, самого останнього якогось, суперконя. Суперконя, так. Десь там, там отут є ничка на вуглу, там і останься. Все, виставляємося, акуратно воюємо. Це арта, походу, в сетапі, вони щось дуже пасивно стали прийомку, типу. Що знаю, так, є арта, откатуйся. Нам треба якось вже, блядь, з тебе. Дерьмо, блядь. Гору, типу, ми як ми не об'їдемо, у них каски на горі. Ми не можемо катити. Не об'їдемо. Ми тільки вкатити, блядь. Може просто вкатувати сюди і цих розбирати? Ні? Ми уб'ємося, блядь. Сука. Ладно, давайте вкатимо. Підтягуйтесь всі. Підтягуйтесь быстріше. Можна поїхати 80 робити. Просто по прямій отак в цих і розйобуємо їх. Все і толпою, поняли? Кроме СТБшок. Давайте поїхати. Кислий как. Суперконь там ззаді по ситуації. Отака де? Вперед, пройдемо вперед, вжимаємося в гору їх, вперед, там, блядь, вперед їх в гору, блядь, ви ж... Сюда не вправо, чуваки, а вперед! Вони нас просто з'їбуть. Прямо, блядь, як поїхали, вот. Забить. Утюс ми не будемо гратися, діба на ногу. Там наче футри отметки було чувака, я представляю там друга ліга десь. А на ЄБРом було через спеціально. Закривали заїзд. Простріл. Ну і Літві не думали блок таким же КС-ком зробити, поняв? Це брався, потім. Ні, так вони б бачили б КС-ок наш. Я на моменті, коли почав вкатувати, дивлюсь, чувака три отметки на чфу, я поняв, що не да. Ну що, роту? Ну, ні, ще секунду. Можемо піти покатати ці укріпи. Поль собрались. У мене інтернет отвалився. Момент скату. Ну давайте да, укріпне. Наш поль заберем. Можемо чисто українці там поетет повербувати. Укреп, заходь. Кришок Легіона не бачу. Легіонер. Я ще секунду. Я...
Охуеть, блять, прикольно. Я понял. Это поляница. Клубника. Пригласить цей букет. Ого. Тебе? Да. Ну дивись, там стільки набігло. Блядь, кого тут можна брати? Ну клан вербуем, перезвитка. А, ясно. Він вали його нахуй. Що-що? Кажу, вали його нахуй, він не поняв ніхуя, що я йому сказав. Кого? Сосиска. О, все, він сам сігнув. Давай, вербуй далі, так, язик вішний. Ну там, блядь. Ні о чому. Буря. Кинь как-то в стеску. Окей, кажи, кого там затягивают, кто там? Гром, ты зашел. Да, блять, не можешь скинуть теску. Как скинуть теску? Скопировать, блять. Да, блять, не вставляется он в чат. А, блять, бан, точно. Пизда. Личку скинь. Скажи, что, блять, теску дашь, куда меня брать. В личку сидеть. Что-что? Я уже скинул. А в теске не можно настроить, чтобы бачить, скільки чувак подключиться до нас? Можно, там же что он по IP вычисляет. Ты нажимаешь на ник и флажок. Ты дурак, что, блядь? Ты ник и флажок. Ну нажми на мене, блядь. Те. І що на? І флажок там десь справа, блядь, нік. Ага, все, бачу. Ага. Все. Понял, да? Все, все, да, давай. Угу. Розберусь сам. Ти дурак, нахуй. Всю жизнь в плані, блядь, не знаю. Поговорить хочеш. Скриплекс, там тебе вызывают. Да там додики, что мне им казать. Да удаляй просто с этого и все. Кто это говорит? В очереди. Это, бля, я чуть приглас в клан не кинул. Что-то сформулирование. А, ты же можешь кидать. Да, на Русь не понадирать, блядь, вот так. Случайно. О, Киев нахуй. Забирай. Перевербуємо. Там якісь заслані позначки вічно правильні. Блять, русні в тому плані. Може почати брати вогоняли, блять. Давай подивимося. Блять, зараз плюс один, плюс на кухоту, блять.
Там, кстати, накидал ТС-ку, не зашли, не? Не, не зашли, хули вони не заходят. ТС-ка. Так, кто? Карда. Це карди кардан, ти крайці святи строй. Да, блін, знак глючення, я не знаю. Та так само, блядь, херово. Ну ти говориш вроді ок, як тільки перестаєш говорити, починається оцей кошмар, ужас і кров звук. То так я, коли на кнопку ставлю, мені походу вообще не слышно. Перетяни там чувака. Кардан виключи. Ти глуши просто мікрофон. Подожди. Ой. Я умер, ну просто. User was moved out of your channel. Назад. User was moved out of your channel. Скажи, скажи скриптиксу, может. Напиши. Ладно, я сейчас напишу. Так как и напишу? Так, кого ж тут можна забирати? Так, хто там заходить, чекаємо, щоб не було пацапів. Так, поки не там зайшов, тільки з Києва зайшов. А як у вас там в Києві? Є кацапи, немає? Я не знаю. А, ти там типу недавно, да? Я типу новенький. А то ти, в них там політика типу була. Підерська чуть-чуть. Ну, вони росіян набирали. Ну, це було ще до війни, правда? Це так повсюди було. У мене рота була ціла майже з росіян. А, не повсюди. Не надо, от наш клан. Бачиш, розвалився. Ну, я знаю, де в деяких кланах є українці. Вон, фашизм набери, по-любому. QR фашизм. По-любому, да. Фашизм, да, це такий. Неонацизм. Чекайте, блядь, Міша так спіцерував, що арт обстріляв, а немає, щось треба, блядь, робити ці плюхи. Виротіна. Хто це пиздів? Вон цього бере. Люмбер Джек. Да, привіт. Кинуть ТС-ку зараз. Пиши, кажу, раз так. Що? В ТС-ку іграю, вообще. Ні-ні-ні, це опасно такого брати. Ми ще не пам'ятаємо, це може бути казачок засланий. Але ж на українській мові спілкує. Да? Так. А, чекай, там карда. Кардан вже роздуплився. Так, зекса, це, по-моєму... Та чекай, там он кардан вже. Ні, понятно, там ще один надо. А, це, блядь, це ще раніше було, я тут, блядь, кардан вже тут. Щас, чекай, я бойов. Там якийсь чувак зайшов. Перетяни там гори, якийсь чувак зайшов. А я сам перетяну тобі. Перетяну. Так ще один надо. Я когось кікну. Твою... Сука, інвалід, блядь. Та, блядь, це дерьмо, не граю, я присник їх. О, получилось. Дабл клікаю, ще все. Все за тебе робив. Так, та ну, викинь його. Ось як світ викинь легіоні. Легіонері.
А, так, еще один зашел. User was moved to your channel. Ну, вроде все. Так, значит, сейчас секундочку, я еще одну херню хочу взломать. А, не на 14. А, у нас не в ТС хтось. На старе же ж, без ТС играет. А він з нами хіба? А, да, з нами. Да. Зараз одну минуту я бой надо переставити. Ти може сетап бери чи похую вообще. Зараз, секунду. Та нормально, з одним ЄБРом поїдем. Чітко. Я ж не дивився сетап. Я опіку поставлю, нормально буде. Ти десь перевернувся в хуям ще. Блін, це як прошлий івент, перший бой, блін. Плюху ще поставте. Та я плюхи накину. Я на плана не влияють. А яку тут плюху завіжу, щоб вона вліяла? Планових і турнірних, ось вона оце, да? О! Чотко. Ми за ту крюку говорили, бля. А там буде крюку мажорним прожав, якщо що. Зараз прибіжить. Міша, блядь, клан розкладаєш. Одна крюка була 150% я її. Заніза нахуй. Так, а всім добранці. Скажіть мені вопрос. Блядь, оця хуйня, блядь, наснага, вона в якому зданні вертиться? Я знайшов когось питати, блядь. Ну тож, натикай, там небагато. Блять, там в тих, я протикав ці здання і там немає. Танкодром, там ніхуя. Транспорт, ніхуя. Начальна частина, там не буде. Служба тела? Да. Все, да. Спасибо. Дост. Блять, Міша, ніхуя, вже немає нічого, лучше пустий клан, блять. Ну, кроме клюхи на фарм. Так, так. Так плюх там на 2 года вперед. Ну так я ж 3 мільйони заробив, так. Десь тиждень назад. Міша думає, вдруг там типа будуть потім десь Ілон Маск єбанаться, блядь, і викупить в районі, і буде потім типу заряд подавати. Так, він ж це, ну, індерс, він, блядь, комерс там. Все, Міша, блядь, чекає цього всього, блядь, движання. Да, продать клан, передай биткоин и разбогатеть. Да, да. Так, возьми еще ЕБР хоть одного. Ого, я. Кто умеет? Да, не перевертаться, не разбиваться. Нет, кого, в кого есть. Ну, в кого есть в психике. Неправда. Понятно, ну ладно. У меня нема ЕБР и Мантикора. Может, может быть. Бог поможе, кому їдем, все. З дамами, да? Бог поможе. І сім'ї зоб такої можу взяти. З подбоєм бажано. Да і є другий варіант з подбоєм. Там все. А з подбоєм не оптикою? Ні, такого немає. Ну це хуяло. То вже збочення якесь. Блять, в кого там лагає, блять. А, кстати, ми походу, як... А, ні, все. Так, скажете, як там бой начнете, я... Давай, вырубай, заебок. Все стыло. Да. Короче, да, все, что мы робим. Вот всю бойницу їде суперконь. Два суперконя вот эти две бойницы занимали. А тут якийсь тяж, похер окей, стоишь и вот всю бойницу. Блять, ну, поняли, да? Вот тут всю. Ёбану в рот, молодой, все. СТБ фикатите всі в ноль.
все СТБ и Еберс, Свитиш, Шоце, всі остальні тяжі під'їжджаємо ЖД і розстрілюємо перекати. І один, якийсь 7-8-0 посвятив кварталу тут. Тому далеко, хто не доїде. Бля, ну похуй, хорошо. Давай я пойду. Давай, якийсь тяж, хто там не об'їжджається. Запор ламайте, швидше запор ламайте. Бо не висвітив. Вон, дивіться перекатку. Откидуйте, откидуйте тяжами, откидуйте СТБ, займайте нульову лінію. Їдем фулстеком на ноль, просто на ноль їдем всі. Всі на ноль їдем. Суперконі теж, уїжджайте всі, взагалі всі уїжджайте на ноль. Поставте одного якогось 7-8-0 і 907 розіграйте в двох город. Суперконі давайте до нас. Занімаємо ноль, важніше ноль зайняти пару танків знизу. Ми поки проїдемо, нас відстріляють. Так нормально, ми всі вже проїхали. Ну ви в двох тут знизу акуратно грайте, все, не м'якший сетап. Я єбром через город розіграю. Що, займаємо верх і граємо. Люхи заряджені акуратно. Ну, а з тебе хуні як? Люха, розійтесь. Ми можемо ЖД прийти ще. Давайте вперед прийдемо, приїжджаємо вперед, поїхали вперед. Треба ЄБ розвивати. Розігруйте там базу, закривайте такі бери. Скліп живе просто. Так, я вижу. Ось 89 буде бити зараз. Може хтось поїхати вперед? Знизу мають законтрект. Там в'єбався ЄБР їхній. Проходьте отут ЖД, якщо можете, чуваки. Вони камбучать СТ-шками, вони нас перепушувати в городі будуть, каратель від назад. Вам треба щось робити, вони ще за нас безплатно б'ють. Проходьте ЖД-шкою, проходьте тяжами, там пару тяжів стоять, проходьте ЖД. Каратель, відтягуйся назад, тебе зараз з'їдять перед кібіням. Давай розміряй градасту максимум. Кайте. Шутний, так, просто безплатно два танка зараз віддаєте, чуваки. Проходьте оцими тяжами, алло, ви пушуйте 2.79. Хлядь, не збитий. Чого ви тут стоїте? Красиво. Блядь, я просив вас розіграти ЖД, ну чуваки. Вони поїхали половиною команди вбивати город, ви тут стоїте 4 танками. Понятно. Ви що, кончені? Ладно. Бля, поїхав. Ну, у нас по ХП рівно, можемо дограти. Так, блядь, у нас по позиціях дерьмо, щось на кісте з города. Треба місто нам закрити. Ну, що совки проїдуть місто, от, будуть. Блядь, ці ізі виїдуються, просто треба проїхати, оце вже вже совки зайдуть. Дихайте нахуй на конях, стійте далі. Он гандон, ладно. Я же не заметил, одушевление включало.
скорее. Может, простите, не пушило. Ну, взагалі краще їх розділити, розводка. Вам прийшов лист від Жені на нерв. Нахуй чумачки на зелені, це просто пізда. Я наблюдав це все зі сторони, це такий йобаний сміх, толпайовий, блядь, вонючий. Ого, блядь. Ну ты звалась от светлую информацию. Похорон, честно. Короче, суперконь. Один едешь сюда, в угол забиваешься, соло там граешь. Один суперконь, а тут играешь на ЖД. Все остальные чифы едут в центр. Широко виставляємося, ІБР, якось посвіти їх через центр акуратно. СТБшки і йти двох на горку. 97 їдь в алею теж. І 140. Ні, стоп. СТБшки всі совки на алеї зберіться поки що. Просто станьте тут і заціліть ЄБР, прикрийте нашого. А горку ми кинемо? Горку кидаємо. Суперконя тут один на ЖД граєш і все. Чіфи чуть лівіше граємо. Ага, вони походу агресивно ту сторону грають. Ну, зараз зажмуть. Кидайте ЄБР на алії. Їде тупо у вас удається. Вони його теж грають. Виставляйте шіфами, виставляйтесь, воюємо з ними. Вони ж виставляються откидувати. Виставляйтесь шіфами, нас не менше тяже. Тяже чіфи, що ви там в ямі робите? Під'їжджайте в центр, воюйте. Алло. Нас ЄБР завтоді. Да похмені того ЄБРа, блядь. Його вб'ють стежки ззаді, вас прикривають. Виставте з чіфами, блядь, я не можу з плюху і грати. Блядь, ви на приколі чого. Вийдьте з тої ями, блядь, ну ви втрьох ширше станьте, пройдіть вперед, блядь. Пройдіть вперед в три чіфа і закрийте їх зліва, блядь, вас перевіз по чіфах. Салі, проходьте стежками теж. Проходьте вперед, не стійте. Ну ви ж бачите, що ви не в грі. Вони пушать, да? Якщо будете фокусити танки, вони в жопі, в принципі. Та ні, нічого не буде. Вони вас висвітять просто. Та куди не пробив? Чи в 300. It's so fucking deep. Fuck you,
За счет одного Гайбера. Так, я піду на кахот. User disconnected from your channel. Так, суперконь, а там щось швидше є? Йора? Лазе. Ну окей, хай буде лазик. Да, накину. Сейчас. Я уже кинул его, да. Я тоже кину его. Это надо разобраться, кто первый. Как последний раз мы играли до сегодняшнего дня, 29 квітня 21 року. Сюжетик запускай там чуть-чуть. Сейчас ждем ничего. Еще лика на работу. Что, зрители ждут контент? Жень?
это, Ростик, там с Малди Масик без плана. Можно. Контент, так сказать. И винный блюдо. Я не знаю, друзья. Чисто сейчас він стратегію стротек построє, і нам виграє ГК, блять. Ми будемо проябувати, але поїтову всі танки візьмемо. Бодімасик там, блять. Чисто, блять, стратегію виграє все, блять. УК 5-1. Всі готові, окрім укопа хитрого. Я вже потім почав читати, не поняв, що це таке. Що ти в кров хитрий, а? 114, я сказав, що загалом. Так, є баром. Посмотри центр, що тут робиться. Що у нас справа? Крайнім респом. Коротше. Один чіп. Їдеш от сюди. І граєш, самий крайній. І з тобою 907, який поїде сразу поджиматися сюди. Тупо сразу їдеш. Остальний йдем в центр. І давай СТ-шки, СТ-шки, всі поїдьте на першу лінію, встаньте на прикриття. Кроме 907, який йде поджиматися, а чіпи всі в центр. Чіпи і всі остальні клони назвав. Мені кажеться, не зараз на Амоні теж буде поджиматися. Поджиматися. Ну, неправо буде піграти. Можна по правій стороні? Так, да, щас поїдь. Так, як я покажу. Їдь 907, на похуй то поїдь, вжимайся. Як і говорили. До цього кінця тобі важно доїхати. Остальні законтріть його за цілька. КС хороніть. Хороніть, хто там прикриває. Ти їдь тупо в камінець. Вон друга КС поверху йде, по ній можна кидати. Откидывайте, чувак, откидывайте, да, вони пушат пусто. Нам треба в драку їхати, чуваки. Всі поможе зараз в центр. Не надо нам драку, ми виставляємося з чіпами, хай щас... поїдуть. Нормально все. Оці от їдуть назад, вони нікуди звідти не вийдуть. Откидуємо часом, откидуємо. Єбром, поїдь розіграй город. Ну, я і так поїдуть, розвитку там. Хорошо, добре. Прикривайте просто 907-го. Розміняйте 907-го і не виїжджайте. І назад хочуть відкатувати, просто в них не виїжджайте. Хай на вас виїжджає, чи ви просто перестраємося, що всіх прикриємо, вони не вирішать далі. Вони просто не вирішать. Зацільте. Вон, зараз буде їхати п'яні, хороні. Вони ще виставлення влітили. Бурти накидайте. От зараз. А моно фокус, а ви на катки передні. Їбаште, кидайте. Отъезжайте назад ям. Що, короче, вирібнеш там, да? Поїхали по центру на їхню сторону, забийте. Перепушуємо їхню сторону тоді. Та не всі їдьте, не всі їдьте. Перепушуйте всю сторону цю їхню. Зараз я поїду тоді з вами на юбері. Не дивіться його ПТ-шки. Стоп, не чіп, засейв КП, стань на прикритті. Дальше 8-9, це дерьмо було, короче, ладно. Я зовут. А вас нормально блять? Едем, забираем всю сторону. Если шот достать, то можно его закрыть. Перейдите на всю сторону, их не просто и все. Там може забирати, але ще не є берстані запас. Та лучше я прийду накидаю. Та наче там справа, по ідеї. Да, бери захват не Вера. Оцей чіп не пустий Вера, і тут возможності. Видіжить центр. Вон Монтікору законтріться цю людину. Монтікору не прозвітить. Ушибається. Оцей чіп не пропусти просто ЄБР. Він там, в принципі, не проскочить. Вам сюди треба, що буде виходити. Що, ліки, ось вбивати вас ідеї, то сюди виходить. Займайте оцю позицію, так. Да. Оцю позицію займайте, ви матч фами. Вам тут просто жити, откатить, якщо що назвати. О, бля, вони упоряться висіти. Монтікору тут. Ну,
Треба було укріпляти, а один є, блядь. Слышно, немало, не спалить. Готов манифорить. 780 фокус. Ти треба було пару чотирів ще оставити надстріл на один. Вебером покатайся отут аккуратно. Вот сюда їде 279, в бойницю встаєш, оце зацілюєш. Сюда йде одна СТВшка і один чіп. Остальні всі під'їжджайте ось сюди і зацілюйте на цю позицію. І ще один чіп тейн, отут встаньте. Всі, хто права, заціліться зараз в цю точку, закрите ЄБР, може в нього щось опарватися. Упарується, два. Ну не толкай, пожалуйста. Зараз буде підніматися на борт. Заїдьте ось сюди в угол на красну лінію, якась істежка. Там є сейф, з якої можна откидувати безплатно. У них чіфа тут стоїть на стрілі. Отут СТБшка просив грати, СТБшка і чіп. Отут не треба. Наліво, що це наліво грає? Що? Багато тут не відкидають звідси? Отут чіп стоїть. Один, один. Скільки не пенсіонерів? Ну, дивись, у них 2 євро, а 2 тут. Я думаю, що вони... ...сторону грають. Треба покстимо. Я зараз можу сюди агресивно катнути, може там ЄБР зацілитися десь, стріляється. Ну, давай попробуй. Зацілити всі. Праву сторону.
все аккуратно. У меня скидка здесь еду. О, я еду, да? Че все так по джемпу? Тут непонятно. Ладно, стоим оттуда. Ебер. Это же шопы. Ну тогда ты можешь тут на пассив встать? Можно. Пойди туда очень. Я что-то на ебер там не стоит. Там есть на пустику. Там, мабуть, это один доступ. Да-да-да. Здорово. Там здорово, получилось. Стабак, а ты там зря играешь, ты не сдохнешь. Блин, ничего, я не хочу. Слебись. А что, да, лучше отскать назад в чуху. Может, пробуй давай, когда дожать уже висишь. Все, командир, командовалось тогда, предал. Да, Фиона ничего не понял. Протяжку твари. У него тут воды, знаешь? И Верн по сам пропадается. Тут СТБшка, главное не засветить, я там должен на всю на позиции, ты позиции, типа, не выйдешь. ЕБР 700. Ром, ты весь так стоишь, и что-то повесить, и ты отлетишь сразу. Ну, позиция вообще принимательна. Здорово, Павел, вот тут. За свет. Угу. Хорошо, спасибо. А левый играет пятого. Вертаемся назад СТ-шками. У тебя к ней чиф, вазики, все. Поставьте тут чифа 2-7-0 и СТ-шку в углу. Остальные все уже первым. Потягиваемся назад. Жай СТ-шка. Ну, блядь, я им говорю, не сдохли. 2-7-0, у нас шанс. 2-7-0 у нас вообще нема, у нас есть 7-8-0. 2-7-8, точнее. 7-8-0. Короче, у тех ублюдок ты советуешь. Ты кто мог бы меня понял. Занимаем эту позицию. Не стыдно, блядь. Люха, выезжаем назад, назад, назад откатить, назад. Тут все святые, с чем мы стояли. Ну, пойдите сюда, я же не снижу тебя. Реагируй тут пока. Выехал сюда. Thank you.
Станет дерьмо. Тогда себе два раза сказала, но дальше до бокс видеть, блять. Ладно, расходуемся. Надайся, что будет, будут. Набираемся, нету. То не. Хочешь играть? Ты мне личку написал, что ты хочешь? Ты что, погано видосы? Вот так бы, конечно. Так, сейчас 21.45 открытие будет. Channel switched. This thing is 300 bucks. Женя, ты не можешь писать, я тебе буду так. Я потом еще сложно. Ну, в принципе, я буду опять пишу, это же понять. Я это целый допушек со спидар. Если вам известно 2.77, мы будем за 2.7.
a fucking D. Я же думаю, мали дивиться только этим. В принципе, счет наплохи такие, да? В принципе, беру одну меточку, да. Из всех танков, которые он там клапы решил, он решил там клапы именно на ДСП. Будем на весну, но все равно было плохо дальше. Website. У нас есть такая форма. Oh
door. Don't stop. Жизнь, мусор стреляется, пиздец. Алло, що там? Що? Як ГК, як? Що там по очкам? А? Рандом зайшов, блять, охуєвали в цій грі охуєнно. Як тобі ГК? Я брат. А прогнозируємо, в принципі. Да, так правильно, наприклад, придурок не супер не бігне. Що? Нічого. Та блін, зачка, я поняв. Тишка вже починається. Ні, це було понятно, що, що такого плану буде гета, тому що, блядь, зброд, блядь, і черепи. Мені то чисто похуй на ті результати, знаєш, просто соберемося старою гвардією по рофлам, блядь. Ні, то мені теж, ну я скажу, я планував, щоб цей, щоб трохи попитатись клан підкрутити, ну в плані людей, але, коротше, ходу ніколи не вийде. Зараз там почалося бути. Ладно. Я думаю, если бы, типа, там, понаписывать этим всем... Кто, чекай, кто там еще будет из наших таких? Товарка Хуйза, блядь, из Польши, блядь. Мерик вообще пропал, вообще хоть Rocket Fight назад. Without further interruption, let's celebrate and suck some dick. Там еще цей Вова был, помнишь? Вован, блядь? Да, да. Ты же долбоёб, блядь. Да нормально, здоровый долбоёб. Який інфу давав, блядь, спустя там 2 минути, блядь, після інфи вже, блядь. Коли в нього алкоголічне це отравлення пропадало, блядь. Ой, там да, пизда. Це ж цей Валерчик, так, Криска та синок його. Пацюк, блядь, бать нахуй. Ти знаєш, коли 27 хромосом, блядь, 26-та пішла сину, блядь. Привет, зайчик. Тебе там что, жагачи подписчики? Не, у меня тут 430-й кип упори, я не бачу, а микс 52, я ему беру, блядь, 33-й информацию цель порту. Бать. Блядь, Женя, ты все бачил? Чувак, мы 430 по 52 не может дать урон, да? Два раза. Это просто пиздец. Отдай мне урон. Да, 770, ты сейчас сдохнешь. Батя, сильно нахуй попадаешься. Что, ты взял на ассоции трекер? Ну, блядь, якщо ви поняли, не так, як я не був.
просто в борт, і сач ніхто не може пробити в борт, блядь. Ще пару танків не ходив в борт. Ну зараз до нас 3.7. Хорош. Ти ще тоді грав, а то як ми зайшлися? Ні, сьогодні зайшов, перший бій, запустив стрім, 7,5 тисяч, клікувати 8 правил, потім... А потім проснувся, так? Да? Ага, заебись, ебать мене кріплять нахуй. Будь здоров, нахуй. Наразі бана на арті. А, блядь, під дном діда 7-го чисто снаряд пролітає. Я ебу, блядь, як мені ці простріли бояти в борт? Я ебу собак. Всегда таку. Я, блядь, что-то не поиграю на ту игру, блядь. Блять, можна було зодом проіграти з Тріпіксом, блять, хто від дурний нахуй кинув приголос на весь клан, блять, у нас дурачок зайшов один, Юра там бісить, долбаю. Каже, бігом став, щоб бой поїхати, щоб ніхто не зайшов, я тільки готов постав, зайшов, блять, без мікрофона, не совзводний, мічта. Так то можна розігнати, щоб заново собрати. Це ж, типа, воно буде все. Врубати тупника, типа, ой. А можна ж заховати десь в цьому каналі, блядь. Чо я затягну вас в канал, де він там, блядь, закритий, блядь. А, там вже сидить якийсь хуй. Та я йому сказав, що ми АФК, що ми поки не будемо грати. Серйоз? Так, і вигнав його. Лянда його. О, все, вертаємося в канал. Алло. Так, собирай. Тільки, блядь, на весь клан не кидай, блядь, тобі. Стука, думав так зробити.
Да. Вас любую? Да. Да, бью. Долго. Ты ж там стримишь, да? Да я не думал, я ж підробив на цей, на ГК, типа, тому, блядь, запечну по цей момент. Как мы посрались, да? Да, так что я не вырубал. Ладно, ты бедово там? Можем бой скататься? Можете скататься, да. Цей дурный уже запустил. Я дождал ответа. Да, боёбчик. Блядь, тупая. В смысле, ты кажешь сирена? У нас нема сирены. Точно сирена? Не, у нас тоже не пойдет. А, тебе показалось, ну, блядь, шумы в ухах, да? Це зебай. Тобі, кстати, повестка не приходила? Ні, я думаю, в вересні там Омск десь воєнкомат. Коли? В вересні. Ну, взагалі, я вже був, типа, прийти в січні місяці, бо в мене учоба закінчилась в січні місяці. А там вже мені давали срочку, типу, бо я вчився. Але тоді всі ще не сходив, хуй забив, лютом не сходив, а далі вже не сходив. Ну так, зараз вже якось не хочеться, так? Да? Ні, то треба сходити. У мене ж, типу, білета немає з собою воєнного. У мене, типу, є документ. Приписне? Да. Ну, у мене теж приписне. Вот. І там на приписному стоїть штамп, що до січня 2022. А, ну, та, ні, в тебе да, в тебе якась коніна. У мене просто, типа, прописка. Ну, це ж строчка дається, коли ти. Ні, ну це понятно, в мене там такого немає. У мене просто штамп, куди я приписаний і все. А, ні, в мене це стоїть. Ну, візьміть, типа. Я ж типа вже... в запасах. Ладно. Знаю, брать, ці воєнку ці, що проходять. Ага. Грай, бать, вже ж дерьмове, нахуй рез. Баха, блядь, питается. Да, да, пока он там намерится стрелять, ему всю кабину разобьют нахуй. Долбоёба, блядь. Прицелился, чувак. Проверяй, блядь. Блядь, что это шалавашник я, да? Коричневый. Ёбань, сука. Короче, блядь, я ебал дальше заниматься этим кланом. Падла тупо. Я ж тебе кажу, что це... Ну, це надо... Це надо кучу времени вливать. Да, це систематично, треба цим займатися. Не? А так воно не работает, ну. Ну, це якби там скілові тіпи зайшли, да. Ти ще й казав, що типу пойти просто поіграти раді якихось емоцій, будь сорокси. Та немає, понімаєш, нормальні, до нормальних, ну нормальні вже не набирають зараз, як правило, мені кажуть. Ну, хз. До долбойобів, ну, або до русні, в український клан тяжко, мені кажуть. Це раніше треба було типу чесатися. Ну і раді чого, блядь. Треба просто покатати, командні бої. Не знаю. Мені похуй на це, в принципі. Ні, я вже заскучав. У мене були мислі попитатися воскресити це, ну що? Я не бачу, як це зробити. Ти, сука, ніхуя сі. Роби у мене, блядь. Кіберспортсмен, блядь. Да єбать мене роз... А, там вся база, блядь, так. Що не дивлюсь на карту. Заряжений, проїбав. Ну,
Може, ну нахуй не виходить на ПГК. Можна і так. Сказати, що інтернет нахуй. Ніхуя сьогодні в'їбав у вас 180. Нормально, блядь. Туда, блядь, криса йобана, блядь. Чисто в жопу зайшов, блядь. Без маски, як я люблю. Як тобі обично заходять? Так там, блядь. То є, що немає. Виступ. Третій ремонтний, да. Дальше тільки гізовка вже. Да. Що нам, як твоя ця качалка, що ти вже на масі? Хуяся, блядь, на коляна. Кстати, проебав сьогодні, блядь. Що? Та проебав сьогодні, думав, щас на, ну, короче, роботи нагрузили, то ще чого пізно зайшов. Я думав, так в 7 часов закінчу, піду колянчик зделаю, сяду собі. І, блядь. А ти що, 12-ту плюшку включив? Да, одна одна була. Та долбойоб, ну. Ми ж не можемо в рандомі фармити, ти дав, блядь. Ну хто знав, що ми... Я там включав її, щоб ми, блядь, на ГК... Ой, блядь, ти нахуй... Сука, в мене 500 тисяч серебра, дурне ти, блядь, я граю на фул кумиса. Вона там вообще одна була. Блядь, в мене прийма нема, в мене взагалі ніхуя немає, ніщі, блядь. Ай, пам'ятаю, місяць назад та голдою розкидався, зачем вона мені? Ні, та я не купляю прим аккаунт вообще, ну типа... Мені якщо якісь дні там падають, ну це все нападали за це. Купляти прям за золото, я їбав. У мене 400 тисяч. Ну так ти ж купив тоді, беріш. Ні, ну купив, да, ну по скидці. Там вже скидка була на Новий год. Я купив на рік за 17 чем-то. Вон, тривога. Дурак. Или це в ігрі? Та ні, подожди. Та в ігрі, там бойов, блядь. Та в ігрі, блядь. Сука, я бачу, вона дурна, нахуй. Буде на руїн вверх попадати в бої, блядь, бігти в убежище ховати. Я ж не бігаю. Ой, блядь. Ти ж понімаєш, що це... А, ну типу, у нас офіс на 12-му поверсі, я це подивився, як в'їбали в бійницю, блядь. Ну як там, блядь, думаю, таке здання дуже похоже на наше, блядь. Тако нахуй як в'їбуть, то нічого не вснеться, блядь. Нахуй я сюди заїхав, скажи мені. Так, дуже інакше. Я вже цю інформацію, зараз тебе шка нахуй пропишу. Дай йому, блядь, закинув, да буду уїжджати відсюди. Ти пизда мені там буде. Блять, баки вибили, як ти заїбався нахуй тушитися на цій хуйні? Та не тушись, нахуй надо. Кстати, Ростик, якщо ти все, я за тобою сховаюсь. Оу, оу, бля, я вже сам засвітився. Бачиш, напхають нахуй. Глини, блять, в очко. Бля, а що це з тебе хазаді там робить? Ну, бля, нас дірм... надо, короче, надо тікати звідси, нас тут розвідують. Я їбав, не тікаю. Согласен. Фурна обстріл. Да-да. Лучша команда, блядь. Ну, обычно, коли так тікаєш, пиздовий получаєш. Перший, нахуй, потом. Ебера. Хоча, в принципі... А? Ебера вбили. Може, і не надо тікати? Тікай. А не, нормально. Да, добре. Довше убить другу. Вообще не мешало.
Мне понравилось, как там чувак в чате, в общем-то, что без связи пытался прояснять, что не надо, типа, толпой играть. Когда играешь, блядь, 13-12 человек, надо, блядь, что-то карту занимать. В принципе, счет нормальный, я думаю. А? Счет такой, у нас достойный. Бля, я приехал в твой момент, когда сейчас меня заебут тут просто походу. Да нормально, что ты меешь нахуй возьмой. Сейчас мы проясно. Конечно еще. Я поехал в те жампы сечу, пока. Yes. Сука, КС-ка падла за мной поехал. Если тебя не бачишь, что я в него в жопе, что я так дурный просто. Только сколько у меня пуль ще есть, а це пулька чи нема, ня? Опыт. Да, я для турбобоя не помню. А, чё, да, блядь, не пробив. Прикольно. Дерьмо ебаный, блядь. Отметка падает нахуй. Хорош лаз, просто 8-8-8. Так, что там, блядь? Мне, ну, мне по очках не нахуй надо стильно М60 заработать. Там сколько? Там 135 очков нахуй. А по сути мой очок за поражение брал. Да, поражение 5 дали пошло. Не, ну на поражение. Це реально, но це долго. 135 очков надо? Да, стиль. Мне тоже. Мне тоже стиль надо, нам слышать. Но не навсегда. А это аж не там прибыли. Ой, блядь, никуда я закинул все. А, Ростик, перекинь Костика из мусора до нас. А что, Костик с лайв зашел? Да. Ну, так мы, блядь, собрались, ебать. О, здорово. Мы играли 12 человек. А, нормально. 12 и 13, да. Ну и у нас один вечно был бы связи, блядь. Половой. О, сука. Медик чисто зашел. Тим спит ускинул туда. Эй, бачу. Да нахуй сюда приехал. Да як ти не влияєш у йобок нахуй? Ти у тьотки грали, да? Угу. Прикольно, це перший бой, так? Сказати, гра разне. Ні, ну перший бой вийшов відносно неплохий. Ну потім на склад був з таким же ело, як у нас.
ну, у нас 12 чоловік. Ну, ми тут поїхали фулдраку, і ми, по суті, в центрі їх виїбали. Ну, почти. Потім в них ті СТ-шки з угла вискочили і виїбали нас. Ну, типу, чисто ПВП з тяжами, ми їх цей... Ну, не роз, почти розпиздохали. Хіба я ще чіфи були, немає ходити. Бля, ну, що за мета така на тяжах стояти, як питає, блядь? Може, Даня, в мене було, що, ну, що чіфи будуть тільки, блядь, в нас, в тих, хто з нашої роти, так сказати. Ну, роти долбайок. Ну, так, от тих, хто тут ще долбайок. Так, Ростик, помагай мені, куди я воюю за сам кинув. Помагай, ну. А тут більш нікого ж немає, так, впора? Є. Хто? Алтеха, друга. Mm. Блять, а, це... Да, це ресет, а, двіг, блять, це барабанний путь. Ну, ти сюди пішли. Хорош, блять, пидора. А, бля, пизда, МХ, ебай, мене щас роздрочить, нахуй. Пизда, мінус 3, у нього ж 3 пульки, да? Да. Арда, вся КД. Він КД. А, приїхав. Та ні, я їбав, я не поїду туди. Що ти казав, Кость? Тебе, типа... Два бої сьогодні, так? Два бої, ну, так. Да. Я ж на 8 пару поставив і на 10. Да. Чому вони мене так фокусить на своїх виблядках метод коричневий? До того мене поляри. Що? Блядь. А, мене, алло, мене... Що помагає, мене їбуть, блядь, з флангом, блядь. Василя тупо в жопу, блядь. Надо убити. Ну, тут то вазон, блядь, стоїть прямо перед вашим їбалом. Хау мені в жопу не будуть. Десь там вдома десь якось. Не буду нам 60 грати, блядь. Нітка таки продаємо, блядь. А що це за оці нахуй? У них онкологія, да? Ждуть аналізи свої. Ну подиви, ну два долбойови, вони... Що вони цілять? Ну там нема прострілів, блядь. Сука, всі світились, блядь. Кроме хоча, блядь. Тут два дауна, як хуєю, блядь. Ой, блядь, сука. Я з тебе кружок зробив, а потім скітану нахуй назад пусти поїхав. Боже, бідняга, поїхав ще з тебе. Потерпає от Фоша. Санкшен! Блять, їбать, ви сук, кіберспортсмени, нахуй, звідки вони мені покидують? Ну і ще та, щоб десь там Фош тебе цілий. А, ні, він не прострілює. Це піздець просто, це, блять, ну, невероятовський пласт техніки, нахуй, блять. Ми вийшли від Состана, ну зараз ми вам додамо. Ой-ой-ой. Блять, їбать, бедлі на останок не випадзі, я їбай. Ну, із тебе хоч робить відчу щось, а леопарду похуй, чи все стоїть в кусті. Ну, він від начала боя в тому кусті. Могилу шукає, блядь, своє. Причому, ладно, раніше ще Фошем можна було об'яснити. Що-що? Ти-ти-ти, кидає, кидає! Хто? Карта. Просто за домик з плешем кидає, розумієш? Це, блядь, мінус нерви, диви. Диви, блядь, що робиться, блядь. Наша гра. Ну, це логіка, звісно. Осколки пробивають, блядь, кам'яну стіну, блядь, декілька, чо, блядь, це як, нахуй, як це работає, блядь. Їм, нахуй, якийсь цей, треба в бурсу строїтельну, блядь, оцих всіх собрати, нахуй, щоб вони там, ну, поучились. Денька скоро буде пішла. Що з точністю, блядь? Я бустив точність, кстати, цьому танку, якщо що. А скільки там заявлено? 0.35. 0.35. Хуйово. Де є? Це дуже, да. Так, ну що, я гапуй засвітиться, правильно?
Ну, в Лёве в базе 0.33. Да в тебе ж, блядь, камуфляж, Арні, їдь нахуй, блядь. Я не кажу, замітай. Тебе нічого не так довго живе. Що, блядь. Не вір, не бойся, не проси, блядь. Слева мона. Ну, на тому прийдеш тільки, блядь? Хорош. Реально, пацаны, играть для удовольствия, я не так не так. Ну, Василь играет на 3 отметки, а Леопард наш на удовольствие, блядь. Внимание, вопрос, кого сборит жопа раньше? Думаю, у Леопарда. Да, там они уже и спалило, блядь, фигня. Ну, я вообще ничего не помню, просто себе интересно в кустиках сидеть. А в засаде, да? Да, да, в засаде сидеть. О, блядь, сейчас не попадаю. Я ж сказал. Ну там трошки задержка, Костик не зразу бачить душі стріляє. В тебе задержка? Ну, блядь. Це плохо, це плохо, блядь. Сестри Хронохантера, блядь, їй 4 года, блядь. У неї задержка. У неї даже не було цієї монавки. Що? Монавка, це ж по-перше, її не точно. Як-як? Монатик? Монатик. Кохатик, Менархи. Блять, ніхуя не понял. Ну, блять, мікрофон, а цей гачий мікрофон. Связь хуйова. Це походу трофейний дідів мікрофон, це ще, блять, з німців з рації зняли, блять. Та ні, там би було би хороше качество. Так, але він би по-німецьки говорив, да. Та я ж поняв, ну, я ж не там на німецьки говорю, ну ж типа люди. Ладно, я що, лох якийсь, я поїхав, блять. За ДВД. І це ідеально спасне. Главное не зарегнати собі ягоди. Я зарегнуюсь з будом в опит. Слева ФВшка наверняка тут. Ну, займись. Да, жалко, що Леопард так где-то 800 хп подсосав. Арта дойде. Так що, ми йдемо на жатку, ні? А що, бой? Ну да. А что там по онлайну? Че, я пойду пустил секунду. По онлайну 14. Так Костик зараз зайде. Он уже зашел, не? Зашел. Не, не. Дали 15 получается. Ты попробуй зайти. Попробую. Да ебать тут тащил его, сука, мясная, бля. А в них щелей тяжко, блин, жива, на свете нас даже. Куда ты там обошел? 15-105, нет, не АФК, он стоял вообще. Да, вас эти заебал, сколько ты можешь жить? Ты подметку буду заебал. 13-5 живий, він там, типа, на 5 позиціях стоїть. На нашому флангу, де ми були. За Леопардом? А, бачу, бачу, бачу. Блять, привіт, нахуй. Привіт. Курва, йобана, блять, от як ти висрався на всі позиції? Я передолю. Блять, тут під начало не скажеш, так, блять. Тут так, ніх максимум ще... Пошли на ГК, ебіон. Я в бой зашел, я дурак, блядь. Да я выйду из боя. Нас 15, если что. Заходь. Даже конкуренция? Кость, ты зайдешь? Ничего попробую. Ну, ты за Костиком 15. Ну, у нас уже 12. Давай ты пошли, если там тут эску. Шостка. Для чого? А, окей, типа переходим, да? Да. User left your channel. User left your channel switched. User was moved to your channel.
user was moved to your channel. Костя, ты передашь, да? Я шо за сетап такий, конечно. Скажите, як полтори минути станеться? Що до не співперейте? Як полтори минути буде, скажете? А, це ж ти, падла, блядь. Давай, заходь вже, 4 хвилини займав. Да, яке 4, блядь. 3.54, блядь. Ти долбойок, давай заходь. Зря я пішов в бой. Ти і Костик, і це буде 14, ще одного, блядь. Так, що у нас по танках? Що у нас завіс? Секунду, щас. User joined your channel. Чуханы. Бан. Шкипер, ты заходишь? Да. А да цай, да ирбис, блять. Напишите, он да. Он там клитворит. Жемчужины подсказать. Так он вообще АФК. Костя ожив. Напиши там Верному, блядь, чтобы зайшов. Грома. Буде мемо, если, например, я буду класть ситуацию, и меня ноут вырубает. Блядь. Такая, я просто... Достойно будет. Дабл ее нажми, зажми, чтобы достойно умерти, блядь. Чиж вас, возьми КС-ку. Достойно. Так, Найт, що ти по танку? Об'єкт 140 є? Об'єкт 140. Викиньте, викиньте, викиньте. Він полякав. Там минута 40, кстати, наберемся, ні? Не знаю. Шкіпер, ти де? А, ти тут. Блять, нам надо... Не, чекай, тому нам не надо. Подождіть. Сліва, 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 сліва. КС-ка в когось є? Є в мене. Ставте. Ого, ще якщо є КС-ка, теж ставте. Ще голдові, це на ринку. Так. Так, ще треба зрімо підрати, як біля. Більше не як отим, блядь. Бля. Кстати, Кость, ти бачив там Димасик без плана, блядь? А, ну все, блядь, вербуем его? Я уже пробивал, блядь. А, дурить? Может, давай CS-ку, а кто там возьмет это, Чифа? Став CS-ку в кого еще. Кто Чифа говорит? Лучше не... Чифа лучше не снимать. Чифа может быть. О, два раза, мать его, ёб. У кого-то был Чиф. Так, Романа, блядь, да ты Гром, блядь. Блядь, Ульф, став танчик, пожалуйста. Блять, а за місць чекай. 20 секунд вже не встигнем, ладно. Ульфік раз поставив КС-ку, блять. Заебись. Так, скільки у нас КС-ок? Раз. Два. Дві, блять, маловато. Я думаю, один бандаман дам, то ще їжі буде. Ну, ще не вийде на карту. Дивіться, що ми робимо. Двома КС-ками. Ми зразу летите вокруг маяка.
звідси виходити і по спинам розйобуєте оцих. Важно відкидати типів, які будуть на полочці грати проти наших СТБшок. Якщо у вас впарюється, то тікайте сразу самі, без нагадування. СТБшки грайте вверх, всі остальні то поїдемо центр битись. Суперконь поїдь соло отут і грай. Соло низ. Ми просто отут виставляємося і б'ємося, блядь. Що ви, блядь? Хто там? Стройбан, блядь. А хто там на трасі живе, блядь? Я. А, ну так. Ага. Лівіше чуть їдемо. Зацільте сразу подъем на горку, може якийсь падла буде підніметься. Костик, ти чернігівський взяв собі чи ні? Да, да, да. Це, блядь, теж аналка, блядь, з артою, блядь, походу. З артою, то саме ти не знає. Да. З тебе акуратно, не виставляється з тебе, акуратно. З тебе соло грає один. А, ні, воюємо, нормально, це драка, буде воюємо. ЄБР, откидайте. Виставляємося, КСК агресивно спину. Виставляємося, блядь, вперед, виставляйтесь чіпами, от башню виставляйтесь всі. КСК агресивніше, Вазі, куди ти, блядь, поїхав вокруг маяка, йобаний в рот. Виставляйтесь чіпами вище, алло. КСК в спину накидуйте, якщо нема прострілів, то їдьте. А, що ти тут робиш зараз? Трана фокусом. Бля, льва зони, блядь, забей, чувак виїхав кругом маяка, хуй пойми, нахуй. Я думаю, хто це в мене в прицілі, а це Мазон приїхав. Саме. Ну, блядь, прийми ініціативу. Думаю, грати, блядь. Тебе з фана не пішли. Охуєнно, один танк, кажу, блядь, заебись, блядь. Драка, блядь. Запасний мехнітик, так і цікавий, ліквідатор, та є тут помидори. Нельзя играть так, как бы від скилла все зависит солянкою, блядь, там більше, сам бачиш. Треба грати там, де вже можна. Які карти не залежать від скилла? Ну, на який? Прохорець? Чи на вестрел? Наприклад, прохор, коли ти можеш хоча б більше тактичних рішень приймати. Зараз така в квадрати і кажеш, типу, там ЄВР, де ми візьмемо? На прохору пушу грати ЄВР, а треба мінімум 3 ЄВР. Ну, я буду ЄВР, скріплекс буду ЄВР. Стріляти хто буде? Блять, а зараз ми можемо теж стріляти, не знаєш? Окей. Це просто, знаєш, всі мовчать і тут допнуть. Без шансів. З ким вони не можуть, блять. Той самий Вастіл вже став, блять. Може так там, блять. Сюди нам треба, понимаєш? Нам треба КС-ок до хуя. Ми не зберемо КС-ок. Вастіл. Хімельздор. О, хімки, да, там не надо єбро. Там аналку поставлять, і так, і будеш ти. Там йому не да. Хорош по центру і все. На дідах там. На фонтані на рубашках. З світлінкою на дідах. Так, що гру зайдеш? Да, і бачиш на гейплей нахуй не слабий. Так, гром зайде. Не стидний, правда? Та пізді.
Рості геть нахуй не горить просто зі сконі, та ну вас нахуй. Ну я поорав. Там надо, що треба поняв, що, блядь. Я так на моменті поняв, я на моменті поняв, що, блядь, забій чувак, коли побачив вазик. Просто один їде кудись, блядь. Куди? Туда, блядь. Типа такий. А я катаюсь. Типа що? Я не в рандомі, що за хуйня, якісь голоса, блядь. Що за голоса в моїй голові, блядь? Ну там дві отметки на ЕСІН, там, на секундочку, блядь. Моё а сторона та же? Не, сторона иначе. Сторона иначе. Сейчас. Кажи. Так кажи, коли мені стрелять заебал. На що три? Раз. Батя, ти помнишь цю хуйню? Може то, що ми були там эту, стірву брати одну на балкон. Давайте давай. Б'єтем грати нашим місцем. А ні, не то не той. Десь не от де. От той Вазік, це сам. Тобто, здається, взагалі достає. Ну да. Так що він їде куди хоче. В принципі. Ну, да. Я йому керу. Йому понравилось бистрі машини, він за бистрі машини би поїхав. Кит по спід, на. Я кину. Скажіть спасибі, що він не втопився. Блять, я сказав Kid for Speed, я відключився сразу. Kid for Speed. Сознання потеряв, блять. Так, да ти гром з'їбав. Він зайде, я що написав. Костя, як тобі чіп? Ехе. Твіч. У мене, кстати, цей... Куди стільно на мене є. Все, понял. Да. Да, такие дела. Нет, нет. Вообще без предыдущего. Медленное пробитие слада, да? Да, да. И башня спадника. Это у нас было в будущем. Если я подумаю, что мы не... Что нам поможет, блядь? Там вообще даже хуйня. В ЛТ все пробывают тренд. Чтобы мы вышли на бабаха на пути. Блять, если ивент, то ивент надо тупо планировать. Это, например, следующий ивент, ебать, типа запланировали всем, чтобы зебраться. А так надо пиздец нам. Да, да, да. Ой, блять, ты ебал пиздец, ты просто прошлый ивент тоже говорил так, блять. Нихуя это. Не просто не зашел, блядь. Ти просто він казав, блядь, я танк візьму, я хочу вар. Все, я хочу, що ти там, пазіка, пазіка, точно хочу, та тут ізі візьму. Що там, де пазік? Взяв? Там, де моя ігра. А потім прийшло пару днів, та ні, та я не хочу вже танк, та я так, так, да. Так я ж і так не встигав його брати. Да, нормально, що у нас 11 тімспіку, а тут 14, блядь. Нормально, професіонали зібрали. Причому я, блядь, який на повшених танках. Ні, я тебе не вважаю, Жень. Ти на тим за людину не вважаєш. Ні, я тебе за танкіста не вважаю. Ну, спасибо, це, кстати, приємно. Це комплімент був, да. Не за танкіста рахується, що... Блядь, це картошка, що чати, блядь, поблокувала. Їх треба, блядь, просто, ну, спороти, блядь. Ну, того і заблокувала. Ну от я щас хочу, блядь, написати тут, блядь, в каналі ГК, блядь. Нахуя його блокірують? Щоб ти не агрісі не проявляв. Рандом заблокіруйте, хорошо. Що? Щоб ти агрісі не проявляв. Блядь. То все, щоб ти не мучав Русіна. Блядь, ви представляєте, яка була брізня на в чаті? Якому планово? Що ви в общем? Не, в общем. Спасибо, Васі, за інфу. Да. Дай Бог здоров'я. Ой-ой-ой. Дай Боже. Ти що, всі собрались, виходить? Інваліди, блядь. Да? Скільки там зі Сором просто ходив по радіо, не треба. Да. А не ви. А, так то ще треба 130 очок і буде стратискіл, зайки. Івент не зря, блядь. Так можна закінчити. Танк заработав, який? Ну як заработав? Танк у мене був стиль.
Ля, які в нього, блядь, ці димові шашки на стіні. Бля. А що, стір з М60 нельзя на Steam одіти? Не поняв. Нельзя. Стір, який сиди зараз думає, їбать. Їбать, на 16, на 16. Треба було два бої ставити, блядь. Скільки? Що, подобаєш? Так це ж на ЗП на цей місяць. А, це типа запечка в мінімум, а на торі тут хто? На турі під водою чисто. Спанч Боб. Що, блядь? Ромер рвати починає. Мікрофон, як під водою, знаєш, чисто спанч Боб такий грає. Короче, я не викупаю, хто на стескує, хто не стескує, блядь. Любаний рот. О, Алі Київ зайшов. Лейса. Так, це один з тескою людини, це хорошо. Це хороший знак. Це вже хорошо. Так. Так, так, так. Тіпо є тест, це прям дизотики. Лейса тут? Чи... Так, так. Так, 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 так. Пожалуйста, а що в тебе є? По танках чіп є? Є огонь. Да, да. Так, по КС-ках у нас 3 КС-ки. Раз, два, три. Раз, два, три. Так. Алі Київ тут. Так і ТС ігнорирує далі. Я понял. Так, Юра, кроме коня в тебе є щось швидше? Та вазика вроді ставив був. Ні, леопард точно не вазик. Ну, ще ж. З двома снарядами. Так, із телеха. Так. І... Олегер. Лежа. Ну, його ВНТС, походу. Тут не задача, блядь. Ну, в Олежі що є? В Олежі є... Є п'ятий. Кстати, хороший танк для пана, да. Та Вазик теж неплохий, но Вазик, ну, собі грає все до нас. Моя ігра, моя ігра. Да, да. Так, що у нас виходить по танках? У нас два вазіка, блядь. Це неплохо, кстати. Вони виставляться зразу в драку, дадуть, блядь, два пробіття кожен, то все, блядь, буст не хуйовий. Ну, так, да, ну тут треба виставитись. А скільки там шувени хороші в нього, так? Да? Під мінус... Мінус 8. Ну, бач, на останній бой ми набрались. Так, що у нас без связи, да? Ну ладно, візьмемо тут. Опит не знаю. Короче. На 30. Шо? На 30. Такий, 3 секунді включу гімн. Носить чорний кожак. Здоровся з братками. Сумовно, Потом один из моих братков посоветовал мне шампунь Жумайсова. После первого применения я увидел результат. И теперь я могу спокойно здороваться с братками и радоваться жизни. Шампунь Жумайсова, скажи перхоти, после кофейку лэпсу. Тупо прикол, сейчас динатика понимает. Все, поехали. Ой, да, я думал, что техничка будет, блядь. Миша, на тебе надо сказать. Це мене купу. Типу. Дивіться, що робим. КСК, ви через низ зараз залітаєте. Ні, давайте не через низ, на турбінах через верх їдете отак і за угла просто будете виходити і розвалювати. Турбіну під кінь, хто не взяв. В то время КСК. А що, у когось турбіна є?
Та ти хуй завали їбав. СТБ грайте, завали і де. СТБ грайте вверху, все остальні їдемо сам. На свазик без связи, да, один? На чат же ж не робить. Скажи хтось в ігрову, щоб вазик їхав в центр. Нажміть отаку от. Отаку от. Поставили в пустині. Хто там ігрову люб? Ще раз йому скажи, бо можна. Вазик на центр. Там не чіпи. Да, вони походу не першу другу грають. Акуратно приймайте, блядь, та не здихайте на кесках, от катіть назад. Здоровайтесь, братане. О, бабо, направо їдем? Ні, центр, пол-центр грам, пол-центр, як домовлялись. Стеха вище, вище. Виставляємося центр, виставляємося агресивно центр. У них дохуя танків, вони спітять, спітують. Тебе, поїхали, до Ірбіса виставляємося всі, максимально до Ірбіса, Грома. Іграємо, іграємо. Перевертись в ту сторону, вони розділились. Давай. Вони розділились, їдьте на них. Надавлюємо, на центр виграємо, максимально центр пушим. Центр пушим, 4 роки. Центр видавлюємо, шоу стеком центр. Чорного, чорного, чорного. Поїхали вперед, вперед поїхали чіфів. Прям чіфів перевалюємося, прям чіфів. Туди погнали, на їхню сторону прям їдемо, тупо на них. На їхню сторону всі перевалюйтесь. Бачите, смокпоки, звісно, блядь. Як тільки тут побачили танки, блядь, розділені, треба зразу перевалюватись на їхню. Нормально, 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 перевалюй. Фокус, 300. Тебе хуже, блядь. Частина при... Да, вони ж у вас... 600. Нормально. Нормально, граємо, граємо, граємо. Держіть верх із тебехами, держіть верх, ладно, це вам, блядь. Іграємо, іграємо, 907-го, вон, прикатуйте. Іграємо, фокус, іграємо, фокус, хорошо, фокус держиш, навіть живи за духом, живи за духом. 800, суперконь 907-го, 907-го. 1200, 1700. Ні, чіпа, давай. Каска 700, стабашка шотна. Суперконь шотний. Ні, ми вверх проіграємо. Сапіриса вбийте. Суперконя вбийте. Бля, от такі слоупоки, звісно, це піздець. КС 800. Контрю КС. 300. Поверніть башку на лідерку. О, хорошо. Це ще іграється, якщо ви будете пробувати. Так, так, так. Якщо будете пробувати. Шотного совка. Хорош. У вас позиція хороша, 2.7.9. Все, перевірте шанс. Каску треба мінус водилось. Я її не бачу. Вони всі в рельєфі для мене. А, дерьмо. Він ще башка. Блін. Чіфа маю. Ну це було більше. Тут яке врубали, піздець, блять. А тут 4 танки світиться, блять, у нас тут 3 танки. Ви просто перевалюйтесь вперед і роз'єбуйте їх по фокусу. Нахуй ви стали, блять, стояти. Ну я орав про це, що вкатуємо, вкатуємо, блять. Орав, блять. О, мінус 2 якраз. Ну, могли виграти. Ну, железа більше дадуть. На сьогодні все, завтра так же, з 20. Да, на сьогодні все, завтра я напишу, я бої поставлю, напишу в чат зранку. Хорошо. О, було на сайт, заходьте, дивіться, або... Що? На бету, можеш поставити бої, які будуть? Подивлюсь завтра. Спасибо, пожалуйста. А, ти будеш завтра, Кость? Я постараюсь, я типа всім 15 грядки я буду. Я буду десь от в такого времени, з 10 отак. Не попасу, буду вечором дома. Тупо на тоненько ще ступ. Поїбане. Так, ладно, пошов я. Пока всем. Давай пока. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Укроп, дивись. Ну я можу написати своїм там кланам минулого, щоб підтягнути їх, якщо треба. В смысле, не понял.
Ну, з минулого клану, в якому був, написати хлопцям, що вони зараз не катають, вони там сидять, нічого не роблять, фактично. Ну так, так. Я понял, ну вони ж не встигнуть зайти завтра. Це якщо вони завтра вийдуть, їм сутки бана, і це... Не знаю, чи є в цьому смисл. Тобто, якщо в них время є, ну, якщо вони завтра, ну, якщо вони реально... Ні, то смисл є в будь-якому випадку, якщо вони зайдуть, це будуть плюс люди, які можуть зайти на битву. Ну, якщо хочуть, хай виходять з фанами. Типу, якщо... Скин, ніки, я пригласив розкину. Напиши мені в грі, тільки в грі, бо я ТС-ку можу закрити нікнейм, покидаю приглас. Я поговорю з ними, потім відповідь. Ну, так, да, хто там захоче. Дякую. Так, всім до завтра. То давайте. Дякую. User left your channel. User left your channel. You were moved. User was moved to your channel. Ти ще граєш, Вась? Угу. Що? Граю, граю. Блядь, сьогодні таки жарко було, піздець, 36 градусів, я банально. Не знаю, у нас так хорошо проходить. Я, блядь, навіть у кімнаті з кондюком, все одно піздець, блядь, жарко. Зря я так, блядь, рофлю. Завтра, походу, така сама залупа буде. Що-що? Завтра тоже... Завтра така сама залупа, походу, буде, блядь, але я відпросився з роботи теж. Що завтра можна на ранній прайм попасти, блядь. Що, ставимо на завтра теж? Ну, не факт, що ми так соберемося, типу, на ранній прайм, ми на 8-му. Ні, ну вообще, глобально, граємо далі чи ні, що? Подивимося, блядь. Я би попробував, наприклад, цей, монастир поіграти, блядь. Вестфілд поіграти, блядь. Що, ні? Ну, зараз ми, блядь, почти. Повір, у тебя це хуйня, дуже багато скілових кланів на UTS грає. Топ-клани навіть обходять стороною UTS. Там є заналитись є можливість, блядь, за тою, і скіловиків доходяще там. Та на любій карті є можливість заналитись. Що, на Westworld діанавка легко вбивається? Ні, блядь. Піздець, як сложно. Ну, згадай, скільки ми грали в Westworld новий раз, блядь, ми попадали на аналки, як, блядь, було, блядь, потно їх вибивати, якщо це не долбойоби. Ну, були отморожені долбойоби, які там, вовшеті. Які стоять, потім ти вичіпляєш тіпа, починаєш його пиздити, в нього здають нерви, він просто їде, блядь, кудись. Навіть не в карті проблема. Ну, з Westworld нам треба буде дохуя КС-у. Ми їх наберемо? Ні. Наберемо. Нічого. Ну, хорошо. Ну, за счет вас, так? Да? Так там якраз і нужен скіл. На касках, якщо ноль виграється, то виграється карта. А хто ЄВРами буде грати? Якщо грати плюс-мінус то, що грали ми, тоді це треба 3-4 ЄВРа, залежно від респа. Понімаєш? Я думав завести тут зразу, ну я перший день не став весел, бо я не розумію, який в нас буде сетап. Ну, бо типа собрати всякий мотлох, типа на утьос, ну типа дохуя желізяк, це ще таке півбіди, поїхати пиздитись там, грубо говоря, не сильно важно. А така карта як Westworld, вона от сетапа дуже сильно залежить. Fuck you. Ну, я поставлю на завтра вести, ну, типу. Поставь монастир лучше, я там по команду на монастир. Монастир? Угу. На коли, на скільки тобі ставити? Блять, щоб зібрались, не буде сетапу, то смисла не ставити. Ну, блять, щоб зібрались, я не понимаю. Можна на 10 ставити, можна, але... Одну, я не понимаю. Просто вести на монастир, поставим 10. Що буде. Ну, завтра замку ти чуєш. Я їбу, як ти це зробив, блять, уйобок? Просто вийшов, їбав з сорту, кинеш все потай. Не, не рушу, а здох? Так, що, блять, замок не варто.
Ці що, желізні в стакані? Блять, просто зайди на стрім і подивися два вистріла 60 тп по мені щось. Яка альфа прошла? Та я мою. Яка в нього альфа пройшла, як він мене пробив, блять. Чувак даже не зводиться, він просто виходить, блять, плює і пробиває раз на 793, другий раз на 780. З його нічим пробіттям 317 мм, блять. Ой, ладно, я ще мене бою пізнець, вставати, блядь. Блядь, жалко, що ми последній бой не перевернули, блядь, почти. Шанси були. І, ну от я дивлюсь по каткам цих кланів, типу, проти нас. Що-що? Я дивлюсь по тому, як грають проти нас клани на утьосі. У всіх у них є якась страта, вони всі по страті грають, вони не мають там такої дікої хуйні, як ми, блядь, типа підстраємося під когось. Вони грають, блядь, ну, типа, знають, що грають. А нас, блядь, наші активуси, блядь, загнали кудись, блядь, ми там, блядь, пробуємо щось випутати звідти, Ну, от зараз як ми це грали, ми плюс-мінус так і грали раніше, ну, плюс, завжди. Ну, тільки що КС-ок не було у нас, все. Ну, КС-ок я брав, з учетом на те, що, типа, вони поїдуть теж центр місцятися, ми собі зможемо розіграти ту сторону, ну, типа, виставлятися. А вони поїхали ту, в результаті ми розіграли, вкатили центр. Це був хуйовий процент, насправді. Дуже медленний. Фокус. Ні, ну реалізація це інше, але в цій ситуації це було єдине правильне рішення. І, ну, тут вопрос в реалізації. Якби він був більш адекватніший реалізований, то воно. Me on. Бля, знаєте, нахуй? І так з їх більше ви нахуй зібралися, труби хоч прогріли. Оу, є! Оу, є!
Ти маєш на увазі, що по дорчі вітає все хорошо, так? Кого, у мене? Так. Да. Ні, я не дрочив. Смислі, блядь. А нахуй я стрим запустив? А, ні, так туди. Тут дурень, блядь. Стоп, я тут, блядь, палю, блядь, бабі Лізі, нахуй, світло дурно і пусто, блядь, да? Баба Ліза, блядь. Єлизавета. Друга. Чи якась Елізабет, як там? Елізабет Суон, блядь. Coming! Елізабет гусь, виходить, да? А, лебідь, да. Блядь, точно. Угу. Полюс Русь. Женя, подивись, пожалуйста, на стрімі, на цьому, блядь, на ЄСТО останній. Там два смішних пробіття від гражданина на 60 ТП. Альфу глянь, як він мене пробив. Просто глянь, чекни, реально, відмотай стрім. Чекни два останніх пробіття, по мені, блядь, від цього. Від 60 ТП. Час. Кислий кок. User disconnected from your channel. І виключився. Yes. А, ясно. То 60 ТП, короче, з інтересної команди. Юша Тім. Все понятно. Ну, так йому, блядь, сама судьба подкручена.
блядь, всі питання мої знімаються. Так, ну сьогодні наформив 10 очок, блядь. Ще таке 13 днів і буде цей, буде 30. Якраз на івент, якраз все розчетами, так? Бля, я туплю чи що Вестфілд? Вона ж так і та, що з мостом тим перебитим, блядь. Вона ж Вестфілд? Щось я не можу її знайти в фільтрі, блядь.
Її нема. Як нема? Ну, я зараз дивлюсь в фільтрі карт на базовому фронті Вестфолда нема. Але що ти зараз? Ну от дивись. Ці карти: Жемчужна ріка, Затеряний город, Карелія, Лайфокс, Ласфільд, Лінія Зігфріда, Лінія Маннергейма, Маліновка, Монастир, Мурованка, Перевал, Піщана ріка, Промзона, Прохоровка, Редшир, Рудники, Руйнберг, Рибацька бухта, Стара Гавань, Степі, Студянки, Тихий берег, Утес, Хайвей, Хімельсдорф, Ельхалуф, Енск. Все. Її нема. Ну то і прайм нема просто. Без часових рамок. Любе время. Може убрали без потім. Вона була безбалансирована. Хорошо, а якщо нам продвинути? Тоже нема. Що, її забрали, блядь? Пиздец. Бред. Хорошо. Так, то тобі на коли ставити ти хочеш цей монастир? На 10 часов став. Два? По один постав, подивимося як зайде. Потім ще поставиш. Ну, ще я ж не зможу, ну, тобто, якщо ставлю один, я ще щось кину паралельно якусь іншу карту. Якщо хочеш, поставлю два, ну, бо я ж не можу доставляти потім. Ні, ставлю один, а другий паралельно ставлю, то щоб хочеш. Любо інше, хорошо. Добре. Так, як він називається, монастир, да? Монастир, базовий фронт 10.00. Fuck my ass. А, що ж я не можу поставити? Там що ж ця хуйня ж висить. Боїше ж йдуть. Можу 1 на 8 ще кинути. Там, якщо ти не виходиш з петом, то ти хуй забереш. Там, да, часто бувають такі шоу-найки і всякі, нам зато не буде говорити. Угу. Ще далі, зато це проблема. Чому? Ну, грамотний автомат. Ну, блядь. Там все елементарно, там пакет лице буде. Любий додік може грати на акцію. Не знаю. Да, може Руйнберг пробувати? Але ні. Треба щось міняти, бо ось, блядь, це так дуже сильно скоризується на факт. Ну що нове, блядь. Прохоровка теж дуже скілозависима. Да, ну там, типа, єбри рушають, а єбри у нас є два нормальні. Може пару прохоровки 20-20-15. Блять, нахуй я в це вляпався, в цей ёбаный ивент, блять. Короче, завтра буду дивиться, ебавшись, парюсь. Ой, блять. Таке можна поіграти. Степі. Може. Чи хуйня ти, Степі?
Тоже, блядь, аналить их. Можно песчаную реку? Кстати, да. Бать, только и додики захватило сегодня песчаную реку, что пиздец. 580 элла, О, может рудники? Да, рудники тоже подзаставят из-за независимых людей. Stick your finger in my ass. Короче, песчанку поставлю пару завтра на 8, попробую. Ты на 8 ничего не хочешь, не? Не, я думаю, что на 8 мы собираемся. Песчанка вообще не популярна. Мало ставок, ну, мало цех. Часа сегодня, может, там было, я сейчас только доберусь.
За одну песчанку сегодня вообще было, блядь, два претендента, прикинь. Сразу финал.